Астрологічний прогноз на 9 жовтня. Овен. Несподівані неприємності можуть початися з самого ранку і значно ускладнити відносини з друзями. Можливі неприємні звістки, які змусять вас переглянути сформовані відносини. Зірки рекомендують ці дні поводитись більш стримано, ніж завжди. Тілець. Незважаючи ні на що, сьогодні зможете відчути себе на висоті. Вірогідні ділові пропозиції, вдале завершення справ. Ваша чарівність підкорить оточуючих. Щоб утримати удачу, визначте межі своїх досягнень і не відволікайтесь на дрібниці. День несприятливий для покупок. Близнюки. Важкий і небезпечний день. Плани можуть зазнати змін. Обіцянки – виявитися помилковими. Напружені зусилля – не принести результатів. Не приймайте ніяких важливих рішень і серйозних зобов'язань. На сьогоднішній день час для цього ще не настав. Можливо, старий знайомий розкриється з несподіваного боку або прийде усвідомлення нових істин, які збагатять ваш досвід. Рак. Не розпочинайте занадто активний спосіб життя. Це може погано позначитись на самопочутті. Забудьте про неприємності. Ваші потреби цілком відповідають вашим можливостям. Другу половину дня проведіть вдома і влаштуйте невелике сімейне свято. Лев. У першій половині дня на багатьох львів зійде почуття натхнення, що дозволить легко впоратися з наболілими проблемами. У відносинах з рідними прагнення до взаєморозуміння створить теплу обстановку. Але в другій половині дня вам краще уникати будь-яких справ і контактів. Несподівані неприємності можуть значно ускладнити відносини з друзями. Діва. Напружений день. Можливі різкі зміни в житті, які ви приймете близько до серця, так як саме зараз вам нічого не хочеться змінювати. Остерігайтесь недобросовісних людей, не нервуйте через дрібниці. При збільшеній чутливості вас легко буде вивести з рівноваги, а це погано позначиться на вашому здоров'ї. Ведіть себе сьогодні досить стримано. Терези. Важкий і небезпечний день. Агресивність, емоційна неврівноваженість можуть стати причиною фінансових втрат або втрати довіри партнерів. Нові люди, що увійшли в ваше життя, можуть стати джерелом багатьох неприємностей. Будьте обережні. Буде складно сконцентрувати увагу на головному, уникнути помилок. Скорпіон. Ваші почуття будуть загострені і схильні до коливань. Від благодушності і поступливості до дратівливості і агресивності. Ваші бажання не будуть співпадати з можливостями. Настрій і самопочуття можуть сильно погіршитися. Рекомендується переосмислення дійсності. Стрілець. Сьогодні не приймайте ніяких важливих рішень і серйозних зобов'язань. Час для цього ще не настав. Можливо, усвідомлення нових істин, які збагатять ваш досвід. Сприятливі прогулянки, фізичні навантаження, дорогі покупки, крім придбання електротехніки або виробів з каменю. Козиріг. Зірки гарантують визнання і успіх в будь-якій справі, тільки тим козирогам, чиї рішення або вчинки будуть засновані на глибоких почуттях і переконаності у власній правоті. Можливо, ви раптом відчуєте смак до екстравагантних вчинків, бажано стримати невгамовні витрати. Водолій. День сприяє подоланню підступів противників, захисту своїх інтересів. Багато хто відчує незадоволеність собою. Цей день може перевірити водоліїв на стійкість і спонукає до переосмислення свого життя. Риби. День несприятливий для розширення сфери діяльності, так як ваші бажання не знайдуть підтримки у впливових людей. Не виключено, що події попередніх днів серйозно вплинуть на ваш авторитет і самооцінку. Не втрачайте з уваги тих, хто безоплатно допомагав вам раніше. Прийшла пора віддати борги. Це був астрологічний прогноз на 9 жовтня.